27 липня в Україні відзначають День медичного працівника. Нова дата з'явилася у календарі професійних свят не так давно. Відповідний указ підписав президент України у липні минулого року. Я дякую вам, шановні українські медики, за вашу професійність, за ваше служіння і за кожне врятоване вами життя. Таке рішення було викликане тим, що українські медики не повинні мати жодних спільних дат з терористичною Росією. Попри постійні обстріли, бомбардування та небезпеку, українські лікарі щодня продовжують тримати медичний фронт, ризикуючи власним життям та здоров'ям. З якими викликами доводиться стикатися українським медикам щодня? Дізнаємося від гостя моєї студії. Це генеральний директор регіонального медичного центру родинного здоров'я Олексій Власов. Пане Олексію, рада вас бачити і принагідно дозвольте привітати вас з професійним святом. Дякую вам. І от, власне, саме свято, чи відчувається воно зараз? Як цей день відчуваєте ви, День медичного працівника на третьому році війни? Під час війни всі медичні працівники працюють дуже великим навантаженням для того, щоб надавати більше медичної допомоги і рятувати більше життів. Але будь-які свята, тим паче професійні свята, дуже важливі для нас, тому що вони позитивно впливають на наш психічний стан, ментальний стан. Це, перш за все, можливість отримати позитивні емоції, перезавантажитись і з новими силами приступити до виконання своїх обов'язків. Напевно, і без нагород у цей день не обійшлося. Так, були нагороди сьогодні у нас. Ми дякуємо нашому керівництву області. Нас ніколи не забувають. Ми постійно відчуваємо турботу. І сьогодні були нагороджені наші медичні працівники, наші лікарі, медичні сестри. Колектив регіонального центру родинного здоров'я, як він змінився з початку повномасштабного вторгнення? От став він більш потужним чи навпаки відчувається певний дефіцит кадрів? Знаєте, ці 3 роки нашої роботи медичних працівників, медиків України, вони самі складні в нашій професіональній діяльності. І на теперішній час Дніпропетровщина стала медичним хабом по наданню допомоги не тільки нашому регіону, а на теперішній час це вже 6 областей, які, мешканці яких лікуються в нашому регіоні. І регіональний медичний центр родинного здоров'я – це та лікарня, яка створена по замкнутому колу, вона на теперішній час є 2 по своєму розміру і обсягом надання медичної допомоги в Україні, 2 після Київського Ахмадіту. І ми розуміємо, що нам потрібно будувати таку велику лікарню, яка надає допомогу по всім напрямкам роботи. Останні події, які трапились в лікарні Ахмадіт, показали нам, що потрібно мати такі центри в кожному регіоні. І саме наші мешканці нашого регіону повинні отримувати таку медичну допомогу у себе вдома. Що стосується колективу, то я вам можу сказати точно, що колектив змінився за цей час. Вони стали більш дружні, більше чують один одного, більше спілкуються один з одним. У нас дуже багато медичних працівників, чиї чоловіки або батьки знаходяться на фронті, і люди намагаються допомагати один одному в такі важкі часи. Дійсно, взаємна підтримка – це зараз дуже важливо. І все ж фахівців, яких галузей найбільше не вистачає, і з чим це пов'язано? Ви знаєте, я хочу сказати, що у нас з початком війни, з 22-го року, з лютого місяця, практично весь колектив лікарні залишився в Дніпрі. У нас ніхто не поїхав. Всі лікарі залишились в місті, всі продовжують роботу, всі надають медичну допомогу нашим пацієнтам. І я цим пишаюся, і я хочу сказати, що це дуже велика заслуга нашого колективу. Що стосується дефіциту, то у нас в лікарні, як і во всьому світі, не вистачає висококваліфікованих саме спеціалістів. Це проблема не тільки України або нашої області, це проблема світова. І ми, розуміючи таку проблему, є така програма за ініціативою першої леді Олени Зеленської, підписали декілька меморандумів з 4 лікарнями. Це провідні лікарні світу, це 2 лікарні Ізраїлю, найбільша приватна лікарня Турції, клініка Джабадем, і General Hospital Massachusetts, це клініка Гарварду. Це не просто формальні якісь меморандуми, це реальна робота, яку проводять наші лікарі совмісно з нашими колегами за кордоном. Ми маємо можливість і консультувати наших пацієнтів, і проводити совмісне якісь впровадження, і розвивати нові напрямки роботи. Я навіть хочу сказати, що, незважаючи на те, що в нашому регіоні не дуже така спокійна обстановка,
Наші колеги з Турції, наприклад, приїжджають практично кожні 3 місяці для того, щоб разом з нашими лікарями оперувати. Ми намагаємося впроваджувати те, що є кращим в їхніх клініках. Наприклад, з американськими лікарями ми впровадили минулому році таку методику лікування, як фантомний біль у пацієнтів. Ми розуміємо, що таких пацієнтів зараз дуже багато буде в нашій країні. Це впровадження проводили за допомогою телемедицини, коли наші лікарі мали спеціальне обладнання, і лікарі з Америки дивилися в операційне поле. І таким способом ми намагаємося навчати наших молодих лікарів і формувати спеціалістів вищого рівня, висококваліфікованих спеціалістів, за рахунок наших лікарів, які закінчили наші українські медичні університети. Пане Олексію, у день професійного свята хотілося би поговорити про якісь такі унікальні речі, які реалізуються саме зусиллями вашої команди. Що би ви тут виділили передусім? Ну, як я вже казав, ми не стоїмо на місці, ми намагаємося впроваджувати постійно такі світові тенденції, які є в медицині. І такі останні такі впровадження – це дійсно трансплантації. Це кохлеарна імплантація, це органна трансплантація. Лікарні є унікальним по декільком напрямкам роботи. Це і нейрохірургія, це компостіологія, це лікарі, які лікують опікову травму у дітей. Дуже такий напрямок роботи складний – це кохлеарна імплантація. Такі операції робляться українськими лікарями тільки в Дніпрі і в Києві. Зараз ми розвиваємо напрямок щелепно-лицевої хірургії. І такі лікарі можна порахувати на пальцях одної руки такого рівня. І ці лікарі оперують не тільки дітей, вони оперують і військових. Тільки за цей рік було близько 30 військових прооперовано, із яких близько 15 мали онкозахворювання голови та шиї. Таким чином ми надаємо допомогу не тільки дитячому населенню, а й цивільному, а й військовим. Повертаючись до дитячого населення, у квітні цього року у вашому центрі вперше в області провели трансплантацію нирки дитині. Наскільки знаковою є ця подія для вашого закладу? Як зараз почувається пацієнтка? Ну, це дуже велика така подія, яка у нас трапилась. Ми щасливі від цього, тому що трансплантацію нирок у дітей проводять дві лікарні. Це лікарня «Ахмадіт» і Львівська лікарня в Львові і в Києві. І зараз почали це робити ми. Дитина – це Катя, наша пацієнтка. Фактично вона вилікована від хронічної ниркової недостатності. Вона в абсолютно задовільному стані. Вона приходить до нас на постійне обстеження, які потрібно робити такому пацієнту після такої складної операції. Але вона живе повноцінним життям, вона відірвана від апарату гемодіаліза і з 1 вересня піде в школу і буде продовжувати навчання. Це чудово. А от якщо говорити про трансплантацію інших органів, чи маєте в планах на перспективу і чи реально це от під час війни? Реально все, коли є бажання. І плани такі у нас є. І на теперішній час Міністерство охорони здоров'я робить дуже велику роботу по пропаганді трансплантації і донорства в нашій країні. Тому у нас є такі плани, і я думаю, що ми будемо впроваджувати і рухатись вперед по трансплантації інших органів. І ще одна радісна звістка. Нещодавно облетіла засоби масової інформації, усі соцмережі. На Дніпропетровщині провели першу трансплантацію кісткового мозку дорослій людині. Це сталося у вашому центрі. Як почувається пацієнт? Так, це була перша дійсна трансплантація у дорослого пацієнта. Це був хлопчик Дмитрій, наш теж хлопчик, пацієнт, це наш колега. Він медик, він студент одного із наших медичних університетів. Він пройшов дуже складний шлях до свого вилікування. І на теперішній час я можу сказати, що Дмитро повністю вилікувався від такої страшної хвороби, як онкологія. І ми пишаємося цим, і ми готові надавати таку допомогу, таку послугу будь-якому пацієнту, який потребує в нашому регіоні і не тільки в нашому. До цього такі трансплантації ви вже проводили дітям, так? Ну, ми починали трансплантацію кісткового мозку перед самим початком війни. Це була перша дитина, якою була проведена трансплантація кісткового мозку. І це була перша трансплантація після Києва, яка була зроблена в Україні. Після цього почалась війна і було прийнято правильне рішення по евакуації наших дітей, онкохворих дітей за кордон на подальше лікування в більш безпечне місто
Зараз пацієнти повертаються, у нас, на жаль, їх багато, і ми розуміємо, що потрібно рухатись вперед. Ми десь в 22-му році запропонували і запросили до нас дуже відомого лікаря-онкогематолога дитячого Наталію Артемову, і почали трансплантацію знову, з нуля фактично, тому що практично там 2 роки ми цього не робили, а зараз… Втрачається певний досвід, так, треба відновлювати потрібно знання. Постійно так робити цю справу. І вже тільки за цей рік вже проведено 5 трансплантацій кісткового мозку в нашій лікарні у дітей. Просадка нирки, трансплантація кісткового мозку. Що платно, а що безплатно? Що покривають пакети НСЗО, за що людям треба платити? Ну, на щастя, у нас є от з цього року, з 24-го року, договори, окремі пакети Національної служби здоров'я України, які називаються трансплантація кісткового мозку, окремий пакет органна трансплантація. Фінансування всіх цих операцій проводиться і сплачується Національною службою здоров'я України. Все лікування, весь період знаходження в лікарні сплачується Національною службою здоров'я, і це абсолютно безкоштовно для пацієнта. Про безплатну медицину для військових ми чуємо чи не щодня, і це не може не радувати, це не може не тішити. А от як з медициною для цивільного населення, стала вона більш доступною чи навпаки на третьому році війни? Ви знаєте, я б сказав би не на третьому році війни, а на 5-му році реформи охорони здоров'я. Я вважаю, що взагалі наша медицина стала більш пацієнтоорієнтовною. Вона орієнтована на потребу пацієнтів. І на теперішній час практично всі послуги, які надаються в сфері охорони здоров'я, вони безкоштовні при наявності у пацієнта електронного направлення. І вони можуть абсолютно безкоштовно звернутися до будь-якої лікарні і отримати таку медичну допомогу. Наступне питання, теж дуже актуальна тема – реабілітація. Як цей напрям розвивається у вашому центрі? Як плануєте його розвивати надалі? Ну, дякую вам за це питання, тому що це дуже така важлива тема зараз у нас в країні, тому що реабілітацію потрібно розвивати практично у всіх лікувальних закладах, у всіх лікарнях. Ми починали, це одне з самих молодих відділень нашої лікарні, ми починали в кінці 21-го року, і відділення складалося з 2 кімнат і 3 співробітників. На теперішній час відділення реабілітації у нас – це цілий поверх, в якому працюють лікарі фізичної реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти. Нам потрібно не тільки вилікувати пацієнта, нам потрібно його відновити, реабілітувати, щоб він мог повернутися до звичного повноцінного життя. Так. І про радісні події. Нещодавно у пологовому будинку вашого центру народилася трійня. Це дві дівчинки, хлопчик. Так. Як спрацювала команда, як наразі почувається породілля і новонародження? Ви знаєте, це такий виклик не тільки для нашого пологового відділення, це для будь-якого пологового відділення такий виклик, для професійний виклик. Тому що потрібно не тільки народити цих дітей, потрібно зробити так, щоб і діти, і мама пішли додому здоровими та щасливими. І нами була зібрана ціла команда врачів-неонатологів, які приймали участь. Це 3 було бригади. І троє дітей, 3 бригади неонатологів, щоб зразу починати надавати допомогу цим дітям після народження. І я можу вам сказати, що з гордістю, що вже ці діти виписані додому. Вони всі в задовільному стані. Тут там дуже така цікава історія. Батько цих дітей з Маріуполя переїхав до Нікополя, мама з Марганця переїхала до Нікополя. Там вони познайомились. І у родини, у матері вже є троє так, дітей? Так, в неї вже було 3 дітей. Фактично, зараз у них вже велика така родина. 8 їх всього, так? Так, да, їх 8, правильно. Да. 6 дітей, 8. А що відомо, де проживає ця родина? Ще раз. Де проживає? Наскільки мені відомо, вони залишились без житла, і батько втратив своє житло в Маріуполі, і мама втратила в Марганці, і вони на зйомному орендують квартиру і знаходяться в Нікополі, в місті Нікополі. Це перша трійня з початку року, так? А двійнята народжувалися у вас? Так, це була перша трійня. Двійнят достатньо багато. За цей рік тільки було 30 дітей народжено. І зараз у нас є 2 двійні, які ще ми спостерігаємо за ними, і найближчим часом будуть народжуватись. Як взагалі війна вплинула на народжуваність? Більше чи менше немовлят стало народжуватися у пологовому будинку вашого центру? Ми з вами всі розуміємо, що демографічна ситуація в країні не дуже в такому гарному стані, і народжуваність в країні падає.
Але я можу вам сказати, що в нашому пологовому відділенні рівень пологів залишається практично на одному тому ж рівні, починаючи з 2021 року. Це пов'язано, перш за все, з тим, що майбутні мами вибирають той пологовий будинок, в якому вони розуміють, що можна отримати безпечні умови для народжуваності і безпечні умови як для матері, так і для дітей. Поки ми з вами спілкувалися, пане Олексію, у нас назбиралося декілька запитань від наших глядачів. Деякі з них ми вам покажемо і озвучимо. Тож, перше запитання – профілактичний медичний огляд. З якою періодичністю необхідно проходити дитині? Обстеження у яких саме лікарів має бути обов'язковим? На теперішній час Міністерство охорони здоров'я трошки змінило систему профілактичних оглядів, і зараз це прерогатива сімейного лікаря. І я теж, як батько двох дітей, раджу своїм сімейним лікарям, які обстеження потрібно пройти моїм дітям і коли. Але є обов'язкові обстеження, які потрібно проходити дітям перед вступом в школу або перед вступом в вищий навчальний заклад. І тоді потрібно звернутися в… Зараз це обов'язкова вимога? Дитину не приймуть до школи? Так, да, це обов'язкова вимога. Потрібно пройти диспансеризацію і надати довідку в навчальний заклад, куди дитина буде йти навчитися. Дякую вам за відповідь. Маємо ще одне запитання. Чи до кожного лікаря вашого центру можна записатися на безплатний прийом? Якщо так, то що задля цього потрібно зробити? На теперішній час, для того, щоб записатися до нашого лікаря, а у нас приймають лікарі всіх напрямків, по всім напрямкам медичної допомоги, необхідно записатися за телефонами кол-центру, вони є на нашій сторінці на Фейсбуці. На жаль, у нас дуже велике навантаження за рахунок того, що ми обслуговуємо 6 областей. І я раджу телефонувати після 12-ї години, коли вже трошки навантаження на кол-центр менше становиться. Для того, щоб записатися, потрібно мати електронне направлення до конкретного спеціаліста, якому вам потрібно отримати консультацію. Спеціалісти кол-центра зможуть записати вас в одну добу на декілька спеціалістів в зручний для вас час. І ще маємо одне запитання. Якщо у дитини підозра на апендицит, до якого медичного закладу у Дніпрі можна звернутися? Дійсно, до нас можна звернутися в регіональний медичний центр родинного здоров'я «Космічна 13». З будь-якої проблеми, гострої проблеми, ми звертаємося на приймальне відділення екстреної невідкладної допомоги «Космічна 13». Якщо це планова допомога, то тоді ми телефонуємо в кол-центр і записуємося планово на консультацію до лікаря, який необхідний пацієнту. Ну і на завершення, тим більше у день професійного свята, хочеться запитати про плани і перспективи. От на що робите ставку передусім? На перемогу. На перемогу. Як би це не було б банально, але ми чекаємо цього всі разом. Ну і не можу відпустити вас так просто без бліц, так як ви сьогодні у нашій студії вперше. Хочеться трішки більше дізнатися про вас особисто, якщо не заперечуєте. Ні. Починаємо. Чи мріяли ви стати лікарем у дитинстві? Так, я з родини медиків, і я з дитинства розумів, що буду лікарем. Який заклад освіти закінчили, яку спеціальність отримали? Дніпропетровську, на той час Державну медичну академію, зараз Дніпропетровський медичний університет і спеціальність педіатрія. Чи пам'ятаєте ви своє перше робоче місце? Так, пам'ятаю, це 16-та міська лікарня наша, відділення реанімації, де я почав працювати медичним братом. А чи пам'ятаєте вашого першого пацієнта чи пацієнтку? Ви знаєте, лікарі завжди пам'ятають першого свого пацієнта. Це був хлопчик, якому проводилось дуже складне оперативне втручання. Чи погоджуєтеся з тезою, що гарний лікар – це той лікар, який постійно чомусь навчається? Ну, 100%, тому що в нашій спеціальності, якщо ти не навчаєшся, то ти дуже швидко відстанеш від своїх колег і від сучасної медицини. Чому зараз навчаєтесь ви? Я, скоріш за все, я навчаюся спілкуванню. На жаль, люди в Україні у нас сьогодні мають постійний стрес. І потрібно навчитися, як правильно спілкуватися з кожним, з пацієнтом, з колегами, з людьми на вулиці. І це те, чому я зараз навчаюся. А чим займаєтесь все ж у вільний час? Чим живете? Що любите?
Ну, на жаль, у мене дуже обмежений вільний час, але коли він є, я намагаюся проводити його разом зі своєю сім'єю, родиною і приділяю час своїм синам. У мене їх двоє. І це те, на більше що часу з рідними людьми, якого так завжди не вистачає. Ну і останнє запитання, про що мрієте зараз? Про перемогу. Про перемогу, і я думаю, що вона буде скоро. Будемо робити задля цього все можливе. Дякую вам, пане Олексію, за цю розмову, за ваш позитив і за погляд у перспективу. Зараз це дійсно важливо. Дякую вам. Я нагадаю, генеральний директор регіонального медичного центру родинного здоров'я Олексій Власов був гостем моєї студії сьогодні. Дякуємо, що нас дивилися, всіх причетних до Дня медичного працівника зі святом.